Вітаю, як завжди, у цій порі новини на відкритому у студії Юлія Демченко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. Про події вівторка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. За добу на Дніпропетровщині ще 359 хворих на ковід. Найбільше у Дніпрі – 96 людей. Крім того, коронавірус діагностували в мешканців Кривого Рогу, Кам'янського, Новомосковська, Тернівки, Синельникового, Першотравенська, Марганця та сільських районів. В Україні за попередню добу зафіксували понад 10 тисяч випадків недуги. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Сьогодні він перебуває на Дніпропетровщині з робочим візитом. Очільник МОЗ поспілкується з медиками та відвідає госпітальні бази, де лікують хворих на коронавірус. Зокрема, Мечникова, 4-ту, 16-ту і Слобожанську лікарні. В регіоні ковідних хворих приймають 25 медзакладів, там для них майже 4440 місць. Нам дуже важливо зупинити ту швидкість, з якою розповсюджується COVID-19. Мета єдина, щоб навантаження на медичну систему було допустимо. Допустимо – це коли ми в змозі надати медичну допомогу всім без виключення громадянам, але медична система має межу. Максимальна кількість ліжок, і це вже 50% ліжкового фонду, це 83 тисячі ліжок. У нас спочатку було відведено 50 тисяч ліжок, зараз ми розуміємо, що ми в змозі збільшитися до 83 тисяч ліжок. Понад 8 мільярдів гривень за лікування ковідних пацієнтів виплатила вже Національна служба здоров'я. Договір з НСЗУ має 429 медзакладів України. Лікують хворих з коронавірусом майже 44 тисячі медиків. У відомстві кажуть, за останні місяці рівень захворюваності на ковід зріс, збільшилося і навантаження на медичну систему. Продовж жовтня виявили понад 180 тисяч нових випадків захворювання. Цей показник двічі перевищує вересневий. НСЗУ продовжує укладати угоди з лікарнями на стаціонарне лікування недужих на коронавірус. Це заклади, які мають фахівців і обладнання, щоб протистояти недузі. У Кам'янському відкрили реконструйований сквер по проспекту Свободи. Тепер це сучасна і комфортна зона відпочинку. Старий асфальт там замінили тротуарною плиткою, змонтували нове освітлення, встановили дитячі розважальні містечка зі штучною газонною травою. По всьому скверу облаштували лавки і урни. А замість старих тополь висадили майже 300 молодих дерев – кленів, сакур і платанів. Сквер Вінбайдану визволителів до пам'ятника матері у Кам'янському збудували майже півстоліття тому. Тож конструкції фонтану, елементи оздоблення, доріжки морально та фізично зносилися і потребували ремонту. Зараз в зоні відпочинку оновили асфальтне покриття, встановили сучасне освітлення, облаштували затишні куточки для дозвілля всіх поколінь. Юні кам'янчани мають тепер місце, де погратися, а старше покоління – спокійно відпочити. Уже він устарів, старі дерев'я, ходити було невозможно, вздиблений асфальт. Я не знаю, кому це не подобається. Современный, если мы хотим строить современный город, поэтому и красивый город. Мы только за всю красоту. Сделали очень крутые кубики вот такие вот здесь, очень крутое сделали. И это прям нам, таким мелким пацанам подходит, потому что мы очень любим там всякие трюки на них выполнять, прыгать с них. Ми вже 4 дні підряд сюди ходимо. При реконструкції скверу використовували сучасні матеріали. Старий асфальт замінили тротуарною пліткою. Встановили дитячі розважальні містечка зі штучною газонною травою. Оновили і каскадний фонтан біля пам'ятника матері, а також збудували нові водограї. А повсюди встановили лави й урни. Крім того, замість старих тополь висадили майже 300 молодих дерев – клени, сакури, берези і платани. А ще тут з'явилася гігантська квітуча павловнія. Це дуже шикарне, красиве дерево з огромной кроной, будет расти до 25 метров. Продолжительность жизни его 100 лет. И года через 3 будет цвести очень красиво большими розовими цветами. На відкритті оновленого скверу міський голова Кам'янського вручив відзнаки будівельникам, які занедбаний парк перетворили на сучасну і комфортну зону дозвілля для городян та гостей міста. Ми далі продовжимо благоустраювати наш город, робити його красивим, для того, щоб людям було куди піти, віддихнутися своїми рідними і близькими. У планах створити у сквері ще зону відпочинку для літніх містян та встановити столи для ігор у шашки та шахи. Навесні мають облаштувати ще й кілька дитячих зон.
Альона Вітрова, Ірада Акімова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Криворізького різника взяли під варту. Центральний міський районний суд міста постановив затримати чоловіка на 60 діб без права вносити заставу. Підозрюваному у вбивстві двох та пораненні вісьмох людей інкримінують дві статті – за умисне вбивство та замах на вбивство. Нападнику загрожує від 10 до 15 років тюрми або довічне ув'язнення. Наразі тривають слідчі дії. Нападникові також проведуть психіатричну експертизу. Потрійне ДТП. Ввечері на вулиці Космічній сталася аварія з трьома автівками. Мерседес рухався набережною Перемоги. Його водій не дотримався безпечної дистанції та врізався в Нісан. Той у свою чергу зіткнувся з маршруткою 157, що їхала попереду. Через аварію деякі пасажири отримали незначні тілесні травми. Доведеться заїхати на СТО і машинам, які потрапили в ДТП. Майоріли синьо-жовті прапори та лунала українська мова. На Європейській площі Дніпра депутати партії «Європейська солідарність» провели флешмоб. Так відзначили День української писемності та мови. В акції взяли участь депутати від ЄС та представники молодіжного осередку «Солідарна молодь Дніпра». Накинули на плечі українські прапори, пішли спілкуватися з людьми. Депутати партії «Європейська солідарність» разом з представниками молодіжного осередку «Солідарна молодь Дніпра» провели мовний флешмоб. У людей запитували значення українських слів. Ті згадували, подекуди помилялися, але у результаті усі разом поповнювали особистий словниковий запас. Доброго дня. А ви знаєте, що сьогодні свято? Яке? День української мови і літератури. Ого, не знала. І зараз «Європейська солідарність» проводить акцію, це флешмоб. Ми запитуємо у людей, знають вони чи не знають переклад тих або інших слів. Ви готові прийняти? Українських? Українських, так. Ви готові прийняти участь, так? Ну так. От що таке «смолити»? Усім, хто погодився взяти участь у флешмобі, відповісти на запитання та згадати тлумачення українських слів, організатори на згадку дарували маленькі прапорці. Я вважаю, що кожен з нас може розмовляти, як він хоче, але в душі він повинен бути українцем і думати на українській мові. Організатори флешмобу переконані, День української мови та писемності – найкращий час згадати український правопис, народні приказки та прислів'я або зазирнути у словник, аби поповнити власну мовну скарбничку новими перлами. Це свято дуже важливе для кожної нації, оскільки мова – це основне, що є у кожної людини. Наша мова постійно розвивається. Вона очолює, входить в тридцятку самих найрозповсюдженіших мов світу. Ми питаємо у людей рідкісні слова, які, напевно, небагато людей знають переклад або їх значення. І таким чином ми розповсюджуємо і популяризуємо нашу рідну мову. Учасниками флешмобу були як дорослі, так і маленькі городяни. Наприклад, слово «плекати». Чи всі розуміють українською мовою, що саме, як саме дослівно воно перекладається, що саме вони вкладають люди у значення цього слова. Дуже цікаво, деякі люди дуже цікаві видають такі варіанти перекладу або розуміння деяких українських слів. Одні демонстрували неабиякі знання української мови, інші пасли задніх і не могли дати відповіді на жодне запитання. Але флешмоб виявився корисним для усіх. Одним продемонстрував прогалини у знаннях, іншим – власні досягнення у вивченні української. Юлія Демченко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Рідні стіни допомогли. Баскетболісти Дніпра здобули дві перемоги на чемпіонаті України. Спочатку підопічні Дениса Журавльова з рахунком 82-63 перемогли суперників із Запоріжжя, а потім у дніпровському дербі завдали нищівної поразки команді «Прометей» з Кам'янського 101-65. Подробиці далі в сюжеті. Центральний баскетбольний матч тижня між принциповими сусідами розпочався з місця в кар'єр. У перших двох чвертях поєдинку господарі баскетболісти Дніпра з великим розривом переграли своїх суперників із Кам'янського – команду «Прометей». Вони влучніше грали у нападі та надійніше у захисті. Завдяки кращій командній грі дніпряни до великої перерви довели свою перевагу до 24 очок. В таких іграх все рішають мелочі. Мелочі з перших же секунд. Ми проіграли всі єдиноборства, ми проіграли всю боротьбу.
Мы проиграли и в желании бороться. Хорошо, мы и начали. В принципе, именно так, как начали, так и продолжили всю игру. Видно, что команда «Прометея» увидела наш азарт в глазах і сразу, ну, не можу сказати, що опустили руки, але нічого просто самі не могли зробити. Після відпочинку малюнок гри не змінився, а дніпряни продовжували домінувати на майданчику і ще збільшили свою перевагу. У третій та заключній частинах матчу вразили індивідуальною майстерністю лідери господарів Станіслав Тимофієнко, Джаред Терел і В'ячеслав Кравцов, які завершили розгром команди суперника. У підсумку 101-66 на користь підопічних Дениса Журавльова. Ребята дуже хорошо настроїлися, і сьогодні іменно цей настрой і дозволив домінувати в ігрі. Ми диктували свої умови, ми робили те, що потрібно було нам. Ми управляли нападенням Прометея, отримали і легкі очки, і швидкі прориви. Найкращим гравцем матчу визнали центрового Дніпра В'ячеслава Кравцова. Він набрав 12 очок, зробив 8 підбирань та стільки ж передач. А серед гравців «Прометея» найрезультативнішим з 15 очками став захисник Ілля Сидоров. Трудно щось коментувати, проігрує 35 очков, будучи командою, яка претендує на перші місця в цьому чемпіонаті. Дніпр почав з самого початку агресивно, вони біжали, отримали удовольствие від ігри. Мы не забили каких-то первых своих несколько открытых бросков, сбились на индивидуальные действия. Наразі дніпровські баскетболісти мають в своєму активі 15 очок і знаходяться на другому місці в турнірній таблиці українського чемпіонату. Наступний свій поєдинок наша команда також проведе вдома. 15 листопада Дніпро протистоятиме харківським «Соколам». В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація на цю годину. Бажаю вам вдалого дня. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. І обов'язково залишайтеся з відкритим. Не перемикайте!